Дуже добре. Тоді я піду і швиденько гляну. Що? Куди ви йдете? Ви не повинні цього робити, мілорде. Я просто зайду до нього привітатися. Я скоро повернусь, тож не забудьте приготувати вечерю. Будь ласка, зачекайте, ваше світлосте, нинішній герой це... Ось чому я рано прокинувся від сну! Мене не відродити! Поверніться, ваше милосте! А ви щастя і радості на вашому обличчі! Пробачте мені, мілорде, за те, що не змогла вас зупинити!